У депутата партії «Слуга народу» Андрія Холодова знайшли таємний тютюновий бізнес і особняк на Кіпрі. Однак сам нардеп спростовував будь-яку причетність до продажу цигарок. Журналісти програми «Схеми» з'ясували, мережа столичних кіосків, де продають цигарки, записана на фірму, яка належить компанії, заснованій в маєтку родини народного депутата на Кіпрі. Також до 2016-го патентна емблема «Т» кіоски в Києві, які нещодавно демонтували столичних мафів, був зареєстрований на нардепа Андрія Холодова. Наразі замість більшості «Т» кіосків розміщені нові, які оформлені на фірму «Київ Маркет Солюшн». Дана фірма записана на кіпрську компанію, яка була зареєстрована в маєтку сім'ї нардепа до липня 2019 року і змінила реєстрацію на офісну будівлю, коли Холодов став народним депутатом.